Вітаємо нашого наступного учасника, який нещодавно закінчив свою партію з четвертого туру з міжнародним майстром, нашим гостем з Індії, містером Анвешем. Перед нами Данило Шкуран, міжнародний майстер з Івано-Франківська. Можна сказати, львів'янин так само, але проживає в Івано-Франківську у своєму рідному місці. Розкажи, Данило, будь ласка, про партію. Так, в двох словах, взагалі про твій рівень твоїх партій цього турніру, які в тебе традиційне питання, амбіції на цей турнір? Ну, це таке питання, звичайно, можна не задавати, тому що відомо, що ти хочеш взяти перше місце, ти є амбітний шахіст. Взагалі про свої минулі турніри, де ти був, що ти бачив, щось там таке розкажи цікаве про своє шахове професійне життя. Ну, от партія, яка тільки що закінчилась, грав чорними, в принципі, розіграла такий досить спокійний варіант. Білі намагалися здобути якусь перевагу. Але... Мінімально, так? Так, я змінив. Ну, але не відчувалося, що він хотів перемогти? Чи він такий миролюбивий дуже? Ну, як, він ну, старався, але так, з цим, з острахом. Так, що... Тобто? Не ризикувати особливо. Хотів тебе задушити, да, так, на маленькій перевазі. Так, ну, але дійсно варіант дуже такий, нема що грати. На вашому рівні це так, дуже тяжко виграти, так, це відомо. Так, от, ну, в принципі, мені вона вигідна в турнірному. Ну, бо чорним кольором так, навіть, ти все одно його так, на півочка, так, його так, випереджуєш. Основний конкурент, і, в принципі, відстань збереглася півочка. Півочка, так. Так. Ну, а на рахунок попередніх партій були всі дуже такі напружені, це всі тривали більше 4 годин. Так. В кожній були свої нюанси, десь в мене було постійно гірше, але вдавалося якось. Ну, наприклад, наприклад, Зосьмак. Зосьмак дуже складна партія була, десь в кінці трошечки пощастило, вона не розібралася з рівні позиції і вдалося перемогти. Також от, друга партія вчора була цікава, пожертвували мені фігуру, ну, трохи, можливо, некоректно, але так, несподівано для мене було. І теж забрав її, в принципі, і тобто захищався. Не... Тобто кінь Е6, да, партія Зелененко? Так, кінь Е6 дуже. Ну, аналіз комп'ютера показує, що так, там просто без фігури десь мінус 3. Так, і... Без всілякої компенсації, хоча замутити можна було, да, з позиції, ну але це але так. Але під час партії трохи страшно брати, бо думаєш, ну може людина щось там порахувала, знайшла якісь. Може приготовилася. Так. Це, але вже, ну так, я порахував Лен-20, нічого не знайшов конкретно, ну і вирішив забрати фігуру. Ну так, головне, що пару ходів не програєш то. Так. Що, ну до амбіцій на турнір, ну треба постаратися виграти турнір. В принципі, так як я минулий турнір не виграв, то треба. Підвищувати клас, заходити за планку 2400, так? Ну, чекати речі, запрошення речі, на правильно, нові так, турніри в Європі. Правильно? Які ну, плани так, взагалі на наступні роки, кажу? Місяці? Це, ну, те, що було питання на рахунок попередніх турнірів. От я недавно приїхав з Чехії, грав турніри в Остраві. То був такий фестиваль великий. Там було 4 турніри в рамках фестивалю ніби класичні шахи, то я там зайняв 5 місце швидкі і блискавичні шахи. От там довелося в одному взяти друге місце, в другому третє. І ще грали така цікава штука, як шведські шахи. Ну, не знаю, чи це варто розказувати. Ну, таке, це, в принципі, один з нових форматів. Так, так. Ну, але все-таки варто, ми все-таки за класичні види програми. Так, тому не буду зупинятися на шведських шахах. Штука така цікава, для різноманітності можна зіграти. А на рахунок планів, ну зараз дограю цей турнір, потім, напевно, на слідчі вихідні турнір в Польщі, а потім вже турнір в Швеції, який традиційний, я того року грав. І, так само майстрівський, так? Так, теж майстрівський турнір, а зразу звідти повертаюся і в півфінал чемпіонату України, який буде якраз в місті Львові. Так що це класичні шахи. Його планує грати. Ну а далі я вже не знаю, це вже так складно наперед загадувати. Все, так?
Коротенько. Так, з основного. Добре, це. Розкажи, чи немає от на цьому турнірів читерських? Чому організатори до сих пір не придумали якісь такі спеціальні засоби проти читерських підсказок? Тому що можна вільно пересуватися тим прекрасним готелем Ментон, можна вільно користуватися телефонами, хоча їх всі здають, але підказки можна отримувати. Нема в тебе такого якогось такої тривоги, що десь хтось може використовувати якісь спеціальні засоби такого підказки? Конкретно на цьому турнірі немає. В принципі, люди вже грають на перший турнір, і по партіях видно, що партії зовсім не читерські. Так. Ну, помиляються, так, та емоції. Грі з кількістю якоїсь помилу, тобто такою, ну, нормально для людини. За читерством ніхто не був замічений, ну і вроді і нема особливого кому. Нема особливого кому. Добре, тому що я думаю, все може бути і після того відео, там можуть і на Chess News дати, розумієш, відео там. Тому треба дуже обережно з таким. Не можна відкривати всі нюанси, більше, секрети. Так, це, більше, ну, в таких турнірах воно, по-моєму, не дуже актуальне, так якби тут немає, ну, таких особливих фінансових призів, щоб було читерство. Це там, де великі гроші, там появляються люди, які хочуть їх, ну скажімо так, не зовсім чесно заробити. Так. Це не проблема. Не своєю головою, так, а підказкою своєї, електронного друга. Тобто двоє, троє, вони там. Спільники. Так. Це, ну, я не знаю, от я грав в Остраві, в принципі, в нашому турнірі я теж, ну, не бачив ні одного, в принципі, такого, щоб підходив під цю категорію. Вроді всі так грали, це не бігали, не це. Була, ну, але вже такі служки вже були, так? Вже запускали вже люди такі провокації, що хтось вже там бігає з навушниками. Ось вже паніка, просто так. Вже. Ми всіх тих людей знаємо, їх не будемо озвучувати, так? Ну, але вони є. Ну, так. Але взагалі треба, щоб оця організація, яка зараз створена по боротьбі з читерами, щоб вона якось більш ефективно, так? Ну так, щоб. Тобто має бути концепція, як глобально пробувати вирішити цю проблему. Була ситуація, ну просто я не знаю, що вже варто це, з тим грузинським шахістом, йому дуже лояльно дали дискваліфікацію. На 2 роки, так? Так, тільки за те, що у нього якісь там проблеми, але просто проблема в тому, що кожна людина, ну, кожен наступний читер буде говорити цю саму ситуацію, так само, що в нього проблеми. Тобто відкупиться, ну, мало кров'ю, так? Суті, так. Тобто, людина повинна знати, що є, грубо кажучи, злочин, є покарання, і воно повинно бути відповідь. Але розстрілювати не варто, так? Ну, так. На перший раз можна просто так прострілити там якусь ногу. Аккуратно 5-річну дискваліфікацію і важливим штрафом, я думаю, це досить. Щоб іншим неповадно було, звісно. Зараз пішло вже досить на це. Зовсім. Серйозні якісь такі рамки пішли. Надо це прекращати. Бувають потрохи шахмати, щоб це, ну, це не поширювалось, треба якось от, там трьох чи трьох людей наказати жорстко, і я думаю, потрошки воно буде припинятися. Окей, супер. Ну так, нормально розвинули цю тему. У нас просто дуже зараз актуально, бо. Так, для всіх. Так, тому що, ну, коли ти граєш з людиною, це одне, коли ти починаєш грати з комп'ютерами, там з людьми, які там стоять ззаді, з ноутбуками і ще з якимись речами. Ти вже просто панікуєш, ти вже не думаєш про партію, ти ходи треба робити, а дивишся за ним, куди він пішов, що там. Так. Додатковий стрес, так, вже, нікому не потрібний. Вже не ясно, що. Добре. Дуже вдячний за інтерв'ю, за твій час. Бажаю, ну, взяти перше місце. Як всім бажаю, в принципі, всім, тому що об'єктивності раді суддя не завжди має якісь особисті симпатії. Якщо він не має, то він має їх заховувати при собі хоча б до кінця турніру. Так? Ну, але я бажаю тобі перше місце, розіграти хороші творчі партії, здобути, підвищити рейтинг, зайти вже за ту планку 2400. Так? Якраз планують на цьому турнірі, якщо постаратися. Ще так продовжу далі, то якраз повинен вийти. Так, повинен вийти, так, так. Переступити і рухатися до 2500. Наступна сотня. Добре, дякую, Данило, щасти. Дякую.